вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Гаряча лінія». В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про роботу відділу нагляду за станом доріг. Я представлю свого гостя. Руслан Мерзлих, начальник відділу нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції управління превентивної діяльності головного управління національної поліції Миколаївській області. Вітаю вас у студії. Добрий вечір. Руслан Миколаївич, ну давайте про найголовніше, саме про стан доріг, про аварійність на автодорогах Миколаївської області за півроку. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Проблема зниження аварійності на теперішній час у нас стала дуже гострою. Аналізуючи підсумки роботи за перше півріччя та стан аварійності по області, можу вам привести статистичні дані, що на теперішній час за перше півріччя було зареєстровано 354 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 30 осіб загинуло та 469 осіб отримало тілесне ушкодження. Лише за півроку на території Миколаївської області, вдумайтесь, шановні телеглядачі та особливо водії транспортних засобів, 30 чоловік загинули на місці дорожньо-транспортних пригод та 469 осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеня. Якщо аналізувати стан аварійності на території міста Миколаєва та Миколаївської області, можу вам до вашого відома довести статистичні дані в розрізі по області та місту Миколаєва. На теперішній час у нас на території Миколаївської області, окрім міста Миколаєва, зареєстровано 183 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 29 осіб загинуло та ще 272 особи отримали тілесні ушкодження. При цьому питома вага зазначених дорожньо-транспортних пригод від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод складає 36%. Це дуже високий рівень постраждавших осіб та загинувших в результаті дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі мали місце 223 пригоди, в яких 12 осіб загинуло та 269 отримали тілесні ушкодження. Якщо зробити аналіз по аварійності в області по автомобільним дорогам, то можу надати таку інформацію, що дорожньо-транспортних пригод на міжнародних дорогах зареєстровано 36. На національних дорогах Миколаївської області, які проходять по території Миколаївської області, зареєстровано 6 дорожньо-транспортних пригод. На регіональних дорогах зареєстровано 27 дорожньо-транспортних пригод. На територіальних дорогах 4 ДТП, на обласних 14 та у районних 4 ДТП. Якщо зробити аналіз з попереднім роком, то у нас кількість дорожньо-транспортних пригод дуже суттєво збільшилась. Не на декілька відсотків, а в рази. Тому, шановні водії, при керуванні транспортним засобом, будь ласка, соблюдайте безумовно виконання правил дорожнього руху і будьте взаємоповажними з іншими учасниками дорожнього руху. Руслан Миколаївич, як ви вважаєте, ось, як на мою думку, одна з є три причини. Це недбалість водіїв, поганий стан доріг та реорганізація саме поліції, тому що раніше було ГАІ, так, яке контролювало саме роботу та на дорогах вони працювали, так, водіїв штрафували, зупиняли. І так скажу відверто, люди, саме водії, боялися, що ГАІ буде попереду. Наскільки сьогодні, як вважаєте, яка з цих трьох причин найголовніша? Дороги, недбалість водіїв або ж трохи інша робота зараз вже поліції? Ну, я вам можу пояснити так, що основна причина дорожньо-транспортної пригоди – це недбалість водіїв. Навіть не недбалість водіїв, а вони думають, що якщо вони порушать правила дорожнього руху, то з ними дорожньо-транспортні пригоди не стануться за їхньою участю або з їхньої вини. Тобто це просто їхня недбалість. Тому я ще раз можу пояснити, що якщо люди думають, що у нас є грубе порушення правил дорожнього руху або не грубе правило дорожнього руху, кожне порушення правил дорожнього руху може призвести до дорожньо-транспортної пригоди. І тому моє переконання лише одне, що
ДТП стаються лише із-за того, що водії умисно порушують правила дорожнього руху. Чому? Тому що коли водій, спочатку особа, навчається навчається та отримає посвідчення водія. Здає на права, так? Да, отримує посвідчення водія. Вони вивчають правила дорожнього руху, складають іспити. І тому сказати, що водій не знає правил дорожнього руху, цього не можна сказати. Тому, якщо він порушує, то він умисно це робить. Тому із-за цього у нас і стаються дорожньо-транспортні пригоди. Да, вона є декілька випадків, коли дорожньо-транспортні пригоди стають по незадовільному стану автомобільних дорог. Але ця частка є не дуже великою. Основна маса дорожньо-транспортних пригод стається лише тільки із-за того, що водії порушують правила дорожнього руху. Щодо несення служби на теперішній час патрульна поліція, у минулому році службу на дорогу по забезпеченню безпеки дорожнього руху несли працівники ДЖТ-інспекції. Я не можу вам сказати, що із-за того, що хтось несе службу раніше або тепер, із-за цього змінилися стани в рівні. Ні, навпаки, коли в місті Миколаєві розпочала працювати патрульна поліція, водії певний час, коли була реорганізація Державтоінспекції, певний час на дорогах міста Миколаєва та області було дуже маленька кількість працівників, які забезпечили безпеку дорожнього руху. Да, за цей період водії думали, що їхні діяння буде безпокарані, за їхні діяння їх ніхто не покарає. Вони, можна сказати, розслабились, їздили, як їм заманеться. Тому після того, як заступила до служби патрульна поліція міста Миколаєва, в самому місті Миколаєві, після того, як пройшла реорганізація УВС в Головне управління національної поліції, практично в кожному підрозділу області є працівники, на яких покладені функції по забезпеченню дорожнього руху. В місті Миколаєві дуже велика кількість співробітників управління патрульної поліції, які несуть служби, якщо в принципі, ви всі бачите, це патрульні машини, які їздять по місту Миколаїв з вімкненими маячками. Тому водій вже розуміє, що якщо він порушує правила дорожнього руху, то його, якщо зазначений факт буде мати місце, то його однозначно притягнуть до адміністративної відповідальності. А так як у нас на теперішній час штрафи за порушення правил дорожнього руху не дуже маленькі, а вони десь в деякій мірі б'ють людям по карману, вони повинні сімейного бюджету доставати та платити ці кошти в державний бюджет, тому вони вже і почали думати, а чи стоїть порушувати правила дорожнього руху, чи не стоїть. Тому на теперішній час у нас є підрозділи, які займаються забезпеченням безпеки дорожнього руху, виявляють порушення правил дорожнього руху і вживають заходи адміністративного впливу до водіїв-порушників. Скажіть, а є якась статистика або у вашій особистій роботі ви бачили, хто більше порушує? Це маршрутне таксі, наприклад, або ж легкові машини? Можу вам пояснити, що таку статистику ми не ведемо, але по моєму опиту роботи, то в місті Миколаєві десь відсотків 30-40 дійсно порушують правила дорожнього руху водії маршрутних транспортних засобів. Чому? Тому що їх дуже велика кількість. Основні... Конкуренція така, да? Можна сказати, що конкуренція. І із-за того, що велика в них конкуренція, вони дуже часто порушують правила приїзду перехрестя, порушують правила зупинок та стоянок, порушують правила перевозки пасажирів. Чому? Тому що, ви правильно сказали, що у них дуже велика конкуренція, і вони зупиняються в невстановлених для цього місцях. При цьому вони заважають руху пішоходам. Бувають такі випадки, коли із-за цього стаються дорожньо-транспортні пригоди. Якщо брати область, то там водії маршрутно-транспортних засобів порушують не дуже часто, а дуже-дуже рідко. Чому? Тому що їх там маленька кількість і Вони там по графіку. Да, питомо, плотність їхнього руху дуже невелика, і тому у них немає можливості
навіть не то, що нема необхідності з кимось їхати на перегонки, що, аби більше взяти людей. Тому, да, дійсно, в місті Миколаєві є дуже велика проблема з водіями маршрутних транспортних засобів. Але знову хочу підкреслити те, що після того, як в місті Миколаєві почала роботу патрульна поліція, водії, навіть зазначеної категорії, стали дуже більш уважніші і обережніші. Чому? Тому що вони бояться, вони бояться покарання. І тому вони вимушені більш детальніше соблюдати правила дорожнього руху. Для саме маршрутних таксі також ті ж самі штрафи, як і для водіїв легкових транспортів. Так, да, у нас в нашому діючому законодавстві нема різниці, який вид транспорту, або водій державного підприємства, або фізична особа порушила. Для всіх осіб штрафи передбачені однакові. Тому і вони і несуть відповідальність так, як це передбачено адміністративним законодавством. Сьогодні, не знаю, мабуть, як ніколи актуальна проблема наших доріг, саме габаритно-вагових машин, вантажівок, автомобілів, які пересуваються містом. Це сьогодні найобговорюваніша тема у Миколаївській області, саме у Миколаєві. Багато активістів намагаються це контролювати. Якщо я не помиляюся, що лише на 4 дороги у нас лише один габаритно-ваговий комплекс. Правильно? На 4 в'їзні у місто лише один. На теперішній час працює один габаритно-ваговий комплекс, але планується найближчим часом на всі в'їзди до міста Миколаєва встановити габаритно-ваговий контроль. Можливо, ще сьогодні, вже ближче до вечора, і ще на одній дорозі буде встановлений габаритно-ваговий контроль. На якій дорозі я вам поясняти не буду, аби не було у водіїв можливості його об'їхати, щоб вони усі розуміли, що правила дорожнього руху, вони одні для всіх. Взагалі, розкажіть, як сьогодні контролюються ось саме в'їзди цих великих машин, тому що літо, їх більше, температура дуже висока, асфальт нагрівається, все порушується. Розкажіть, будь ласка, яка сьогодні ведеться робота? Дійсно, на теперішній час у нас є дуже велика проблема з рухом великовантажних транспортних засобів. Рішення міськвиконкому було внесено деякі зміни до руху зазначених транспортних засобів. Транспортні засоби, які перевозять вантажі більш ніж 24 тонни загальною масою, для них розроблено один маршрут руху по місту Миколаєві. Це зроблено для того, щоб усі інші дороги були збережені. По всьому місту Миколаєву встановлені відповідні дорожні знаки, які пояснюють водіям, яким чином їм потрібно рухатись по місту Миколаєву. На всіх інших в'їздах міста Миколаєва працівниками патрульної поліції здійснюється нагляд, а саме не дають можливість водіям рухатись по місту Миколаєву не встановленим маршрутом. Це дає нам змогу, по-перше, зберегти стан проїзної частини і в той же час, можна так сказати, розгружає пропускну способність інших вулиць та доріг. В разі, якщо водій не виконав зазначені вимоги, до нього вживається заходи адміністративного впливу за статтею 122 частини 1, штраф 255 гривень. І в цей же час водія розвертають і пояснюють, якщо він не розуміє вимоги дорожнього знаку, про що я й казав, що всі вони знають, але спеціально, умисно порушить правила дорожнього руху. Тому і особлива увага приділяється руху великовантажних транспортних засобів. При цьому слід зазначити, що знову ж розпорядженням було передбачено, що рух транспортних засобів по вулицям та дорогам, що міста Миколаєва, що Миколаївської області, при температурі звише 28 градусів, рух транспортних засобів забороняється. Тобто водіям пропонується здійснювати відстій на той час, поки у нас температура повітря вище 28 градусів. При цьому
На в'їздах в область встановлені інформаційні пано, в них зазначено, де водії можуть здійснювати відстій. І спочатку це було дуже важко це зробити, водіїв заставити, але останнім часом водії вже зрозуміли, що з ними жартувати ніхто не буде, що їх будуть зупиняти, їх будуть притягувати до відповідальності, і вони вже цю вимогу вони вже розуміють і починають виконувати. Чому? Тому що ця вимога розширюється не тільки на Миколаївську область, а й на всю територію нашої України. Тому водії вже останнім часом здійснюють рух лише ночі. Скажіть, а відстоюються вони де? На спеціальних площадках або вздовж траси де-небудь? Значить, вони повинні відстоюватись на відповідних площадках, які були передбачені зазначеним рішенням. Ну, там їх звише десятка, тобто на теперішній час немає необхідності це розповідати. Якщо буде у якогось водія питання, він може звернутися автокомпанії, які займаються перевезенням вантажів, вони можуть що на сайті облдержадміністрації, що на сайті міськвиконкому ці місця побачити. Також Укртрансбезпекою Миколаївської області спільно з облавтодором, служба автомобільних доріг, були встановлені габаритно-ваговий комплекс. На теперішній час у нас зараз працює один габаритно-ваговий комплекс. Він працює як і комплекс, який взважує транспортні засоби. Поряд з працівниками габаритно-вагового комплексу на зазначеному габаритно-ваговому комплексі знаходяться і працівники, які відповідають за безпеку дорожнього руху. Якщо транспортний засіб рухається, його зупиняється і пропонується, щоб він дочекався зниження температури і після проходження габаритно-вагового контролю він може рухатись далі. Введення зазначеного габаритно-вагового контролю дуже сильно вплинуло на водіїв, які, можливо, раніше перевозили дуже велику кількість вантажу, який не передбачено діючим законодавством. У нас законодавством передбачено, що транспортний засіб, загальна маса, може бути не більше 40 тонн. Тому на теперішній час, аналізуючи роботу габаритно-вагового контролю, вже лише поодинокі факти, коли водіїв притягають, фірми перевізників притягають до відповідальності за перевезення, за порушення перевезення вантажів зверх норми. Тобто їх дуже-дуже рідко. Найближчим часом планується у нас перекрити всі в'їзди міста Миколаїв. Також планується роботу габаритно-вагового контролю певний час в одному місці, певний час в другому місці, певний час в третьому місці. Тобто, помімо тих чотирьох, ще планується мобільні пересувні габаритно-вагові контролі. В той же час планується і роботу на самих зерновантажувальних підприємствах, терміналах, прямо на території термінала. Тому водії повинні, по-перше, соблюдати правила дорожнього руху, повинні, якщо їх намагаються перевантажити, повинні поясняти, чому? Тому що за порушення зазначеного вимог законодавства там передбачена дуже-дуже велика відповідальність. Тому я думаю, що найближчим часом, якщо у нас запрацюють всі габаритно-вагові контролі, пункти габаритно-вагового контролю, то у нас ще стан з рухом великовантажного транспорту ще стане на порядок краще, ніж було до цього часу. Дивіться, якщо людина просто побачила, що ці великі транспортні засоби відстоюються десь не на площадках, наприклад, уздовж траси, то куди їм звернутися? Адже ці люди порушують закон, я правильно розумію? Адже вони на площадках мають відстоюватись. Або ж патрульна поліція за цим веде контроль? Значить, транспортні засоби, якщо вони стоять поза межами проїзної частини, вони не порушують правил дорожнього руху.
Поза межами це... Поза межами, тобто у нас є правила дорожнього руху, в яких передбачено місця, де заборонена зупинка та стоянка. Угу. І в разі, якщо водії після того, як зупинили свій транспортний засіб, порушить якийсь із пунктів вимог правил дорожнього руху, то тільки в цієї частині, якщо вони порушать, можна складати відносно них адміністративні матеріали. Спеціальні відстійники, накопичувальники були создані для того, щоб їм було там безпечно знаходитись і... Ну, щоб вони не заважали іншим учасникам. Тому, якщо транспортний засіб стоїть поза межами проїзної частини, але при цьому не порушує жодного пункту правил дорожнього руху, то і притягнути його до відповідальності того, що він не порушив, у нас немає можливості. Скажіть, а ось я знаю, що у нас є організація «Дорожній контроль» в Миколаєві. Чи допомагають вони або ж заважають? Тому що є декілька... Як ви вважаєте? Я вважаю, що в певній мірі вони допомагають. Але бувають і такі моменти, коли вони навпаки не допомагають нам, а навпаки заважають. Тому ми завжди, тобто це у нас громадська організація, яка переслідує определені цілі, яка висвітлює деякі проблемні моменти, питання, тому ми смотримо на це, якщо вони своїми діями не порушують законодавство, то нехай... Тобто ви відкриті до співпраці з громадськими організаціями? По-перше, ми відкриті до співпраці, по-друге, зазначена організація показує наші недопрацювання. Можливі порушення в якоїсь мірі певних матеріалів, певного законодавства. Тому ми, по-перше, відкриті, по-друге, вони, можна сказати, що дуже нам допомагають. Ну і в плані, одним словом, я нічого не можу сказати, що вони нам дуже псують роботу. Ніяк. Навпаки, відсотків 90 допомагають, буває 10%, які наоборот, там, якимось можливо, чином... Можливо, якийсь людський фактор. Да, якимось чином нам заважають роботу. Скажіть, будь ласка, а патрульна поліція цілодобово контролює, щоб габаритний транспорт не заїжджав? Да, патрульна поліція контролює цілодобово. Графік, у них є відповідний графік роботи, і вони несуть службу цілодобово. Да, якщо... виникає питання, а чому зазначений транспортний засіб період заборони руху з'явилося в центрі міста? Бувають такі випадки, коли транспортний засіб рухався в дозволений час, період там, з 20 годин до 6 годин ранку, десь в місті зупинився, після чого, це вже знову питання до водіїв, після чого вони поспали, віддихнули, до них дійшла черга їхати на розвантажувальний комплекс, і вони починають рух. То в такому випадку, то патрульна поліція або працівники, які забезпечують безпеки дорожнього руху, притягають водіїв до відповідальності. Це у нас не масово, але буває таке. Він заїхав на СТО, пройшов декілька промежуток часу, і він потім виїжджає або рухається дуже медленно. І тому бувають такі випадки, коли вони знаходяться на території. Але є і такі транспортні засоби, які візуально, вони дійсно великовантажні, але при перевірці документів встановлюється, що вантаж разом з масою автомобіля не перевищує 24 тонни. Я дякую, що ви прийшли та розповіли нам цю інформацію. Тим пак, сьогодні це дуже важливо, особливо, що стосується ГВК та пересування транспортних великогабаритних засобів. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про роботу відділу нагляду за станом доріг. Мій гость – Руслан Мерзлих, начальник відділу нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції управління превентивної діяльності головного управління Національної поліції Миколаївській області. Дякую, що ви були поруч з нами все цей час. Бережіть себе та своїх близьких. Не порушуйте правила дорожнього руху. На все добре.